Привіт, друзі! Мене звати Олешка, і сьогодні я опять їду на змагання. Погнали! Все, я вже зібрався. Як завжди, мене Саня проводить. Погнали далі на вокзал. Не думав, що нам пізно буде, а на? Просто. Все, побіжаємо. Приїхав в Тернопіль. Але зараз гуляємо, в нас ще є час у файному місті Тернопіль. Я хуєю з цих русських. Коротше, гуляємо, не можемо собі ради дати. Вже наїлися, не знаємо куди йти. Походу ми знайшли то, що шукали. Купили сім разом. Ні. І знайшли от таку от файну площадь. Ну часу так в нас нема розгулювати тут. Так зараз швидко дивимося і біжимо назад. Воу, де фокус. Що таке? Боже, поможи. Ні, давай зараз буде прикольно. Починає їхати зараз тут вогню. Ярик поділо. Люди, розійдіться, пожалуйста. Ярик поділо. І закріпи. Здорово. Ми зараз в Хмельницьку стоїмо. Слідуючи. Ви чортий тапок відійде. Чортий тапок не брав. Назик, я хотів нормальний відос записати. Тільки хочу відос записати. Наступна зупинка Херсон. Да. Херсон. Чекай, яка година? Відкриють двері, випаде. Коротше, зараз ми стоїмо де? Не знаю, де ми стоїмо. Вінниці або Жмеренка. Да, або Вінниці, або Жмеренці ми, коротше, стоїмо. Діма тут заражає телефон. Вийшли сюди на коридор. Зараз цілу ніч поїхати. Коротше, побачимося вже зранку. Все, ранок, ми прийшли в купе, в бар. Скоро вже через час, як приїжджаємо. Ой, напусти, то не придивайся, я напишу. А? Кажется, все. А вот. Все, ми вже заселились? Ну так. Не встигли ми заселитися, як вже хто-то, да, оцей от Назік, хто-то вже встиг зламати штору, ну. Тільки що прийшов. Вон тому, да. Спали на СТП. Дивіться, да. Дивіться, знімайте, треш контент, нахуй. Чекайте, братва, ща покажем десь.
Назік, мені ще все запікувати, мати. Ой, вибачте. Постараюсь більше не говорити такі погані слова. О, дебіли! Ой, футболка! Жопа! А. Во! Во, дирка. Ми пропустили. Що там? Мали, не вбаняє. Що я знаю, пацани з Кірограда живуть. А! Все, Манавія. Все, я знімаю. Знімаєш? Да. Та не я! Тихо! Готов тічиху і посолі. А телефон, а? Не, ну стань, стань такой здесь. Чітко. Як тихо? Да, отуда, отуда поляй, поляй. Да, да. Отак, так? Да, да, да. Що мені казати? Просто поляй, я в слоумосі зроблю. Ти децик, блін. Та ти столи. Минуточку, минуточку. Закінчує тренування, перший день. Лол. Все, закінчився у нас день опробування. Зараз йдемо. Блін, сюди фокусу немає, га? Коротше, йдемо зарабати тебе, що-то закупимося. О, тако. Закупимо свої халки. Далі переміщаємося домой відпочивати. І спати. Ранкова розминочка перед змаганнями. Все, зібрали вже. Йдемо в зал виступати. Ти носки взяв? Да. Да, вот ти ще одна. Все, погнали. Мудрый человек однажды сказал мне, семья общей крови не заканчивается, но и не начинается. Семье дорог ты сам, а не то, что ты для нее делаешь. Семья всегда рядом, когда хорошо, плохо, все время. Они помогают тебе, даже когда это было. Вот это семья. Стой! Снова день, снова ночь, мысли прочь в эту ночь. Мать не спит день и ночь, снова ждет сына дочь. Пусть не гаснут никогда все звезды только для тебя. Да, я сын не самый лучший, но я лучший для тебя. Шаг за шагом, год за годом, гордости полна душа. И отрывки этих строчек будут покорять сердца. Для кого-то мама счастье, для кого-то лишь слова. Пусть искра в сердцах сияет, что не гаснет никогда. Снова уезжаю из родного дома я, снова вдаль дорога мчится мама, жди меня. Да пусть уносит далеко у нас эти поезда, только мама лишь одна ждет тебя всегда. Снова уезжаю из родного дома я, снова вдаль дорога мчится мама, жди меня. Да пусть уносит далеко у нас эти поезда, только мама лишь одна ждет тебя всегда. Моментов прекрасней видеть улыбку из басни, знать и верить, что ты мой.
можешь путь свой сам пройти. Мать, спасибо за все, вот меня и понесло. Бог, спасибо тебе, повезло же мне в судьбе. Грусть, печаль пусть уйдут, навсегда в больной приют. Пусть дожди снова льют, будет зомби лишь уют. Я прошу об одном, все плохое страшным сном. Мать мою береги и всех матерей земли. Снова уезжаю из родного дома я, снова вдаль дорога мчится. Мама, жди меня, да пусть уносит далеко у нас эти поезда. Только мама лишь одна ждет тебя всегда. Снова уезжаю из родного дома я, снова вдаль дорога мчится. Мама, жди меня, да пусть уносит далеко у нас эти поезда. Только мама лишь одна. Короче, у нас закончили змагання. Що, твій виграв, так? Да? А, йопка. Я на нього 5 гривень ставив. Єбану! Почався вже другий бой. Ми поставили по приколу ставки по 5 гривень. Вони поставили двоє на красного, я поставив на синього. Зарані сусни. Дивіться на камеру. І от вони б'ються перший раунд. В кінці зазнімлю, хто з них виграв. Бачить цей синій цікавий. Давай синій. Бій його. Коротше, поки ми сходили, переділися і купили попити, вже бой закінчився нокдауном. Синій побідів, я получив бабки. Easy money, що ні? Зараз следующий бой. Тоже жорсткий. Пацани, тут приватний перематч. Ставиш на когось? Давай на Армініна. Армініна, синя. Окей. Все, після змагань. Отмічаємо. Назик уже заплатив штраф 100 гривень. За штори. За штори. Там, але як штори, кадри. Як штори горіли. Нема в мене таких кадрів. На вулиці. Вон там у нас готель. От це. І все. Зараз хаваємо. І віддихати завтра другий день. Тільки що вон прийшов тренер, зробив нам ось прогончики. Olympic Lab, короче, там, а що там, щоденник, зошит, ручка і якийсь диск. Потім подивлюся і фільмець. Так що зараз ми сидимо, я сам, відпочиваємо, і завтра вже фінали, завтра буде боротьба жорстка. Так що, тримаємо кулаки і погнали уже на завтрашній ранок. Доброе утро, останній день. Сейчас уже збираємося йти на змагання. Да. Виступаємо последний день. Да, нас же не уявляю. Хто б міг спалити штори? Чорна. І все, зараз відвігаємося. Кончилось. Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Все, закінчую всі наші змагання. Нам всім заняти. Відправляємося домой. Вот у нас победитель, друге місце зайняв.
Вообще совершенно случайно. Це, короче, просто фортуна улыбнулась, бля. Да. Ну, кто шарит, то, как бы, 62 балла, второе место. Цепи. Да, це... Ну, вы поняли, короче. Цепи. Капец. Зараз же сідаем на поезд и вирушаем туда. Ричка, блин. Кто мы такие? Класна річка. Привіт, Петр. Пацани, з нами живе свиня. Кабан. Короче, хропить ужасно. Ви це чули? Ось так, знаєте, так, тихенько так. Там, потом. Знаєте, чим... Весь час ноту вище і октаву вище, так що прям це ще до третій дійшов, а в четверту там десь так. Ну, коротше, от такими будемо темпами добиратися до Франківська. Ми умремо скорше. Щось буде інтересне, буде знімати. Да. Ранок. Ми в якомусь підзамчі. О, прикольно. Вже так задовбалось їхати, що це капець. 24 години, а в мене вже 2. 4 години – це за жорстко. Тошнить. Не хочу Франківщ. Нам ще лише 3 години, а для вас це буде 1 щелчок. От приблизно отак це буде для вас переміщення Франківськ. Наконец-то приїхали. Діма, ради? Особливо ти. Ура, 24 часа мук вже прийшло. Зараз шукаю Саню домой і відпочивати. Все, пацани, так. Це кінець цього влога. Мене вже зустріли. Пан Саня, Сташко. Ми вже з самокатами і йдемо кататися. Кстати, в мене нові колесики. Десь комусь інтересно. Знаю. Опа. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові влоги. Погнали.